Нерідко, їдучи погостювати до друзів чи рідних, ми веземо з собою гостинці. На Закарпатті нині чимало брендових унікальних смаколиків. Хтось купує вино, хтось бринзу, а ужгородці неодмінно везуть. Торт ужгород, можливо, так. Торт ужгород, а, кстати, він дуже смачний. Любимий торт ужгород. Так, саме його торт Ужгород, як у Києва, Праги, Захера, місто над Ужем має свій кулінарний символ – печене безе з фундуком, крем-мус і зображення найстарішого собору на верхньому коржі. А ось у цьому цеху і тут з'являється на світ знаменитий тортик. Тут у нас народжується торт Ужгород. Але про це згодом. Чи не кожен ужгородець знає, хто створив традиційний смаколик міста, а хто не знає – знайомтеся – Валентин Штефаньо. Добрий ранок. Добрий ранок. Їдемо на Петефі, треба подивитися, як випічка сьогоднішня, ранішня. Трохи інформаційної довідки про кондитера. Народився в Ужгороді у 1978 році. Валентин – засновник бренду, власник знаменитих ужгородських кондитерських, викладач міжнародної кондитерської школи, автор сотні десертів. Неодноразово перемагав на престижних кулінарних конкурсах міжнародного рівня, депутат міської ради Ужгорода. А ще коханий чоловік та батько двох донечок. Аби познайомити вас із цим ужгородцем, а ще розказати про історію виникнення улюбленого торта Ужгород, ми вирішили провести один день із Валентином. Я вам зараз таку пісню класно і включу. Щас. Так должен начинаться каждый день. Восьма ранку. Валентин вже за кермом з улюбленою музикою, усмішкою, а значить, із чудовим настроєм починає свій день кулінарний маестро. Перша зупинка Валентина – кондитерська. Дівочки, здрасте. Валентин перевірив, чи підійшло нове закуплене масло для приготування круасанів, чи зайняті всі пекарі роботою. Персонал зустрічає Валентина радісно, одразу закидують питаннями, звітують, а поки шеф не чує, розказують нам, який він начальник. Гарний шеф. Строгий. Справедливий. Валентин тим часом у кафе кондитерський. Перевірив, чи на прилавках є все необхідне. Єва, чортварі. Екзотика, континент, Блекбері. Один круасан Валентин прихопив з собою, аби не будити рідних, коли у дітей літні канікули. Зазвичай саме тут і снідає. Як кажуть на Закарпатті, ССАЙ. Наступна зупинка – кондитерський цех. Саме тут народжуються кулінарні шедеври. Пліч-опліч із кондитером працюють 8 жінок. Кожна має своє завдання. І саме тут шоколад лється рікою. Повсюди аромат карамелі. Валентин одягає свій кітель. Прихожу, надіваю кітель, і всі знають, що зараз буде розгон. І береться готувати знаменитий десерт Павлова. Це білок. Білок взбитий з сахарною пудрою і крахмалом. Он висушений в печці, от такої от форми, і внутрі ми обробили немного білим шоколадом, кувертюром для того, щоб він не набирався влаги із начинки. Якби всі, які є у нас, красна смородина, чорна смородина, малина, немного пюре, немного сахара. У ягідне пюре Валентин додає желатин. І поки готується маса кулі, розказує, як з'явився на світ торт Ужгород. Він спеціально і планувався. Єдине, що коли я бачив одну із ізделій, яка продавалась в вітрині, воно дуже стало популярне. Я зрозумів, що з цього можна зробити якусь візитку нашого міста, яку можна і з собою теж увезти. У 2010 році було зареєстровано свідоцтво в системі GS1, і вже коробка з цим штрих-кодом вже попала перший раз на прилавок. І ось Валентин приступає до готування крему у десерт. Для цього бере вершки, сир маскарпоне та цукрову пудру. Так, ми збили сливки з маскарпоне, сахарною пудрою і зі сливками. Все збили вмісно.
Десерт готовий і він не перевершений. У розмовах за тортиком Валентин розказує, що готувати почав у 5 класі. Саме тоді відвідав свої перші кулінарні курси. Згодом закінчив кулінарне училище в Ужгороді. Поварські завдання були на його плечах і в армії. Як же ділить кухню з дружиною? А на кухні зазвичай саме вона, а тим паче останні 2 роки. Бо ж на роботі кондитер буквально пропадає, адже налагодження роботи, розробка нових десертів, бухгалтерія саме на його плечах. Валентин розповідає, наразі доводиться працювати і таким собі прорабом. З минулого року будується цей цех, тому роботи зараз вистачає. Та як кулінарний маестро встигає? Говорят так, за плечами любого успешного мужчины всегда стоит какая-то сильная женщина. Наверное, это правда. На самом деле, супруга мне очень в многих вещах помогает. Валентин каже, ніколи не товаришуватиме з підлими людьми, любить щирість. На роботу готовий взяти професіонала, який вміє визнавати свої помилки та вчитися. Себе ж називає людиною. Многие можуть сказати, що я сложний. Любить активний відпочинок у колі сім'ї, поласувати солоденьким, але тільки в міру, а ще завжди готовий ділитися своїми знаннями. Тому має на меті відкрити кондитерську школу в Ужгороді. Валентин не вірить у гороскопи, удачу чи талант. Чоловік каже, все справа наживна. Аби досягти своєї мрії, потрібна праця. Кондитер не готовий розказати секретний рецепт торта Ужгород, але залюбки ділиться своїм рецептом успішної кар'єри та щастя.